прошлом году в одном из интервью вы сказали, что коронавирус — это наказание человечеству за гомосексуальные вот эти вот течения, которые сейчас очень популярны. Это был очень большой скандал. Вы так же считаете? Продолжаете так думать? Как вы к этому относитесь? Я переконаний, що всі покарання попускає Бог, а попускає Бог покарання за гріхи. Одностатеві шлюби – це гріх, тому що за цей гріх Бог покарав Содом і Гоморру. Покарав так, що до цього часу на цьому місці мертве море, і нічого в цьому морі живого нема. Тому кожна віруюча людина кого повинна слухати? Бога чи сучасних відступників від Бога? Бога повинна слухати, значить, вона не повинна приймати ці одностатеві шлюби. Але я не сказав, що тільки за це. Тому що гріхи і в Україні, і в усьому світі полягають не тільки в цих одностатевих шлюбах, а неправді. Яка ось і нас в Україні, скільки цієї неправди. Так що за одностатеві Бог карає, а за неправду і за інші беззаконні не карає, він карає за все, в тому числі і за ці одностатеві шлюби.